Щуцькі новини продовжують свою роботу. Вітання усім нашим глядачам. Сьогодні у випуску про переддень Пасхи, порив на водопровідній мережі та про футбольний кубок мера. Не перемикайте та про все дізнайтеся першими. Сьогодні вночі на очисних спорудах міськводоканалу в Соснівці підмило захисний вал. Вода зі ставка від стійника потрапила в псил. Цей вал огороджує ставки, в яких знаходиться вже очищена вода. Тож комунальники повідомляють, нештатна ситуація на КП «Кременчук-водоканал» не несе негативного впливу на екологічний стан річок Дніпро та псил. Це підтверджують і лабораторні дослідження. За їх результатами встановлено повну відповідність хімічних та бактеріологічних показників якості очищених стічних вод. На даний момент проводяться заходи щодо відновлення зруйнованої ділянки захисного валу. Далі пряма мова. Ночі з 27 на 28 апреля пройшов промив ограждаючого вала на карті номер 4 біологічних прудів. Меня удивляет, что некоторые средства массовой информации там сказали, на водоканале какая-то крупная авария, неочищенные стоки попали, то ли в псел, то ли в Днепр. Значит, биологические пруды, практически в них поступают уже очищенные стоки. Стоки, качество стоков которых лучше, чем в исходной воде река Псел. Да, прошли дожди, сильные дожди были, подмыло этот вал и произошел прорыв, но трагедии никакой не произошло, все пошло в обводной канал, с обводного канала все мы ежесуточно делаем, по несколько раз в сутки делаем анализы, анализы показывают, что стоки, показатели стоков в норме, я говорю еще раз, что по многим показателям они даже очищены, наша очищенная вода лучше, чем вода в реке Псел, поэтому угрозы для населения, для экологической безопасности, для той же рыбы они не предоставляют. Окрім того, сьогодні у Кременчуці прорвало дві водопровідні труби в районі вулиці Київської та на вулиці Сумській. Через те в центральній частині міста мешканці верхніх поверхів багатоквартирних будинків залишилися без холодної води. На ділянках поривів ведуться ремонтні роботи. Кременчужан заспокоюють, воду веселі мешканців обіцяють повернути найближчим часом. К сожалению, такие ЧП у нас случаются часто, учитывая изношенность труб. Сегодня буквально после обеда у нас произошло два серьезных порыва. Один порыв – это в районе Киевская, 1/49, диаметр 400 миллиметров. Работы ведутся, докопались до трубы, я думаю, несколько часов, и этот порыв будет устранен, вода будет. И еще очень серьезный порыв произошел на трубе диаметром 600 миллиметров. Это по улице Сумской в районе детской колонии. Здесь мы пока только перекрыли задвижки. Сейчас начнем, техника вся уже стоит на месте. Сейчас начнем ремонтные работы. Здесь серьезнее, здесь практически весь центр города оказался с пониженным давлением. То есть на верхних этажах практически нигде воды нет. Я единственное хочу успокоить жителей о том, что мы не уйдем с этого объекта, пока все не сделаем, пока не запустим воду. Вполне возможно, что мы уйдем в ночь, но будем и в ночное время делать с тем, чтобы люди накануне самого праздника, конечно, были с водой. Мы сделаем все, чтобы люди с водой были завтра. Вже за день православні відзначатимуть головне християнське свято – Світле Христове Воскресіння. До нього люди готуються заздалегідь. Постують, прибирають свої оселі та подвір'я, розмальовують писанки. Господині печуть особливий хліб на згадку про Христові слова «Я є хліб життя». Ці паски є найбільшою окрасою і основною поживою Великоднього столу. Сьогодні напередодні свята міський голова Віталій Малецький разом зі своїми заступниками пригощав дітей пасхальними куличами. Усе зафіксувала наша відеокамера. На гостей вихованці спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату Полтавської області чекали від самого ранку. Бо міський голова Віталій Малецький, його заступники Ольга Усанова, Руслан Проценко та керівник апарату міського голови Світлана Пещіта разом з членами молодіжного парламенту Кременчука тут часті гості. Вже стало доброю традицією напередодні Великодня дарувати дітям святковий настрій та солодкі подарунки. Перед день Пасхи мені хочеться побажати вам всім також міцного здоров'я, побажати, щоб був мир в наших сім'ях, в нашій країні, щоб добро, яке є в кожному з нас, воно в ці світлі дні було сильнішим, воно ставало більш міцним і робило нас сильнішими, незважаючи на всі ті, які не гаразди, які були до цього. Тому що після Пасхи, після
Воскресіння Христового починається новий етап в житті кожної людини. Сьогодні кожен вихованець цього закладу отримав з рук міського голови та його заступників солодку пасочку. В свою чергу діти порадували поважних гостей концертною програмою. Сім'я вечеря коло хати, вечірна зірка встає, дочка вечеря падає. Спасибі! У Кременчуцькому обласному дитячому психоневрологічному санаторії «Славутич» виховується 59 дітей. Саме їх цього дня і вітали представники міської влади. Лунали слова побажань від поважних гостей малечі, а навзаєм щирі посмішки, раді обличчя та дружні «Дякуємо». Не оминув своєю увагою мер міста і 159 вихованців Кременчуцької спеціалізованої школи-інтернату перших-третіх ступенів імені Макаренка. Дівчатка та хлопці із задоволенням отримували від керівництва міста солодкі пасхальні кекси та дякували за вітання. Керівник навчального закладу Олександр Кириченко висловив слова вдячності особисто міському голові Віталію Малецькому за те, що вже багато років поспіль, незалежно від того, яку посаду займає, навідує дітей школи-інтернату. З великодніми святами привітав сьогодні мер міста і вихованців дитячого садочка номер 10. У цьому закладі перебувають дітки з вадами фізичного розвитку. Всього на даний час там виховується 47 маленьких кременчужан. Дуже гарне свято, і ми всі теж до нього готуємося, всі себе дуже гарно ведемо і сьогодні, і завтра, для того, щоб це свято було таким гарним для всіх, святом добра, святом посмішок, щоб всі один одного вітали. І ще є на Пасху кілька таких речей, які один одному дарують. Що це таке? Паска. Паска, а ще? Писанки. Так, писанки і паски. Ми сьогодні до вас прийшли подарувати вам паски. Великодні кошики до свята отримали сьогодні і родини загиблих учасників АТО, в яких виховуються діти. Усього у місті 17 таких сімей. Напередодні Світлого Воскресіння Христового міський голова Віталій Малецький завітав у ці родини. Великодні куличі, продуктові набори і корисні подарунки, що стануть в нагоді для приготування святкових страв, були вручені дітям і їх матерям. Ми прийшли вас поздравити з Пасхою, великим християнським праздником, який об'єднує людей. Хочемо, щоб в нашому світі було більше добра, щоб був мир. За це багато людей віддали свою життя, ми благодарні їм за це. Самое малое, что мы можем сделать, это помогать вам, помните всегда. Хотим пожелать вам добра, здоровья, мира, всего самого хорошего в этот день вашим деткам, вашей семье. Взаємні вітання з прийдешнім світлим великодним і щирі побажання усього найкращого звучали у кожній родині. Я теж вам подарунки приготувала. Да. Дякую. Ось так. Дякую, мені таку. Ой. Христос воскрес, десь пролунав, і на душі святково став. Ось кошики з рушниками несуть до церкви із пасками. Також мер поспілкувався із вдовами кременчуцьких атовців, розпитав про нагальні проблеми і окреслив шляхи їх вирішення. Із великодніми подарунками в родини учасників АТО, в яких виховуються діти, завітали і віце-мери Руслан Проценко та Ольга Усанова. Ми хочемо, щоб у нас в дальнейшем і в сім'ї, і в місті, і в нашій країні були тільки побіди. Тебе поздравляємо, желаємо тобі самого хорошого. Ти бачиш, що весна вступає в свої права. І тобі такий пасхальний подарок від мера міста Кременчуга Віталія Малецького. Ну а бабушки з мамою, звісно ж, обов'язково хозяйству пригодиться, щоб готовили вкусні блюда тобі, в тому числі і на Пасху. От такий набор посуди. Я розумію, що це все саме мале, що ми можемо для вас зробити. Спасибо вам огромное. Спасибо вам за все. Єдині міського голови Віталія Малецького, міської влади і всіх кременчужан. Отакі привітання, Катюшенька, це вашій родині, отака пасочка. Ану, тримай, тримай, бери в ручки корзинку. Якщо підете в церкву, то будете святити. Це тобі придане таке. Будеш готувати з мамою, з бабусею, смаколити готувати в такому посібі. Прийміть, будь ласка. Дякую. Світлої Пасхи та світлої долі побажали вони родинам героїв АТО. Кременчуцькі новини також приєднуються до усіх щирих передвеликодніх привітань.
До Великодня на обідньому столі кожної української родини з'являється пасхальний кулич. Якщо у вас досі немає паски та ви вагаєтесь готувати власноруч чи купувати, наш наступний сюжет саме для вас. Весь тиждень кременчужани готувалися до свята, обирали візерунки крашенок, відвідували майстер-класи з розпису писанок. У школах міста діти малювали писанки на уроках, а найголовніше – містяни купували та готували паски. Сьогодні мова піде саме про цю святкову випічку, різновидів якої у наш час безліч. Випікання паски – не кулінарний процес, а духовне дійство, яке потребує чистоти помислів, зосередження і добрих думок. Якщо у вас немає бажання або бракує часу спекти паску власноруч, її можна купити. У Кременчуці сьогодні придбати цей смачний борошняний виріб можна майже в кожному магазині. Але найбільше торговців пасками – на центральному ринку. Кременчужане очень хорошо берут домашние паски. Паска – это украшение стола, она должна быть на столе всегда. Что ж треба для того, чтобы сделать смачную и привабливую для покупцов паску? Чтобы приготовить по-настоящему вкусную паску, надо натуральные продукты, натуральные ингредиенты. Мы не используем ни порошков, никаких химий, то есть все натуральное, цукаты, изюм. Яйца, молоко. Сверху мы покрываем не белком, а шоколадной глазурью с использованием мастичных цветочков, фигурок. Ми вирішили порівняти економічні витрати на випечену власноруч паску і придбану в магазині. Для найпростішого рецепту знадобляться такі інгредієнти: пів-літра молока, десяток яєць, 1,5 кг борошна, 0,5 кг маргарину, 100 г дріждів та 1 кг цукру. Коштуватиме такий продуктовий набір щонайменш 65 гривень. З цього на виході отримаємо приблизно 20 невеличких пасок по 150 грамів кожна. Для порівняння, середня ціна на один такий виріб у магазині – 10 гривень. Тому не треба робити складних розрахунків, щоб зрозуміти, домашня паска додасть вам більше приємних емоцій та буде дешевшою, ніж фабрична. Але доведеться витратити багато часу на приготування. Отже, кожен обирає сам – готувати паску власноруч або придбати вже готову. А головне – провести Великдень у родинному колі та зі світлими думками. Досвід роботи молодих волонтерів Кременчука високо оцінений представниками програми «Волонтери ООН». Такою думкою поділився координатор програми з міським головою Віталієм Малецьким під час зустрічі у міськвиконкомі. Про що ще йшла мова – дивіться далі. Сьогодні міський голова Віталій Малецький запросив до зустрічі у міськвиконкомі координатора програми «Волонтери ООН» Войтиха Гледіка, асистента програми Івана Дехтяря та спеціаліста молодіжних проєктів і комунікацій Фонду народонаселення ООН Людмилу Ломпас. Мер подякував гостям Кременчука за те, що впродовж кількох років їх організації виступають нашими партнерами в реалізації молодіжних програм і проєктів. Ми співпрацюємо із Фондом народонаселення ООН вже багато років. Провели очень много проектов, программы и молодежный форум, на который съезжаются лидеры молодежные с Полтавской области, Черкасской области, с других регионов Украины приезжают. Это акции, которые направлены на формирование здорового образа жизни. Поэтому эта практика очень интересная. Нам бы хотелось действительно, чтобы с помощью и Организации Объединенных Наций, Фонда народонаселения ООН, подобные проекты в Украине реализовывались. Представники волонтерської програми ООН і Фонду народонаселення ООН перебувають у Кременчуці з метою передачі досвіду молоді. Вчора вони провели майстер-клас з волонтерами молодіжного парламенту. Я дуже рад, що це був діалог о ролі кожного чоловіка в устойчивому розвитті. Кожен має прийняти участь в цьому процесі, а молодь Кременчука цьому розуміє. Саме головне, я дуже рад, що є така підтримка з вашої сторони. Без цього нічого не буде так позитивно. Если без сотрудничества между гражданским обществом и міською радою і мером. Віталій Малецький висловив подяку за підтримку та гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям впродовж конфлікту на Донбасі. Підтримка, яка була через Фонд народонаселення, інші агентства ООН, вона дуже допомогла. Тобто це і продуктові набори, і набори для першої необхідності для переселенців. Це підтримало, тобто Кременчуге це користувалося великою популярністю, люди дуже благодарні. У рамках зустрічі обговорили питання щодо подальшої співпраці з Фондом народонаселення ООН. А на сьогодні гості міста ще й запланували для себе прогулянку містом. Город зелений – це найголовніше. Для мене, як чоловіка, я бачу ці дерева везде, і я дуже рад гуляю по таких городах. У зеленому місті – зелену дорогу молодіжним програмам та благодійним проєктам. Сьогодні на засіданні комісії з розгляду питань надання матеріальної допомоги учасникам АТО або членам їх сімей під головуванням секретаря міської ради Юрія Гриценка розглянули 50 заяв. Чим міська влада допоможе родинам учасників АТО? Детально далі.
37 заяв надійшло від учасників АТО на отримання одноразової матеріальної допомоги. Прийнято рішення 30-м виділити по 1000 гривень. 4-м, які ще не мають посвідчення учасника бойових дій, по 500 гривень. Інваліду війни 3-ї групи – 3000 гривень, інваліду війни 2-ї групи – 4000 гривень. Одну заяву відправили на доопрацювання. Задовольнили і 9 заяв від учасників АТО, які звернулися за одноразовою матеріальною допомогою на лікування. Всі заявники отримують суму від 1000 до 2500 гривень в залежності від складності лікування. Звернулися до виконкому за матеріальною допомогою і четверо рідних загиблих учасників АТО, які не були мешканцями Кременчука. Загиблий він був не мешканцем міста Кременчука, але з іншого боку ця родина, вона не отримає по місцю реєстрації чоловіка матеріальну допомогу, тому що вони зареєстровані в місті Кременчуці. Якщо вони звернуться до Миргородської громади або туди напишуть на райдержадміністрацію, вони все одно там допомогу не отримують. Їм відмовлять в зв'язку з тим, що вони зареєстровані в місті Кременчуці. Ми в прошлий раз розглядали, що сім'я тут проживає, і вона є і син кремчужан. Так. То я думаю, але що треба, давайте ми з вами приймемо рішення. Я думаю, що було б доречно, що сім'я тут, і дійсно, там, ми ж вже не загиблимо, а сім'ї надаємо допомогу. Згідно вимог чинного законодавства, заявникам рекомендували звернутися до комісії, що розглядає питання виділення матеріальної допомоги малозабезпеченим громадянам. Таку допомогу їм, як мешканцям міста, буде надано. На комісії також прийнято рішення виділити 5000 гривень сестрі нещодавно померлого учасника АТО Ігоря Сухого для компенсації витрат на поховання брата. І повертаючись до теми Великодня, завтра на площі Незалежності кременчужани наряджатимуть писанками Великоднє дерево. Кожен зможе долучитися до заходу, якщо принесе з собою розфарбовані власноруч писанки. Подробиці далі. Вже традиційно четвертий рік поспіль кременчужани перетворять звичайне дерево у справжній символ добра, відродження і життя. У суботу о 10-й годині ранку на площі Незалежності городяни наряджатимуть Великоднє дерево писанками. Я вірю, що це дерево завтра заиграет абсолютно новыми пасхальными красками. Здесь появится много-много писанок, которые сделали кременчужане собственными руками. И завтра мы все вместе докажем всем, что своими собственными руками мы можем делать наш Кременчуг лучше, красивее і стремиться до нашої цілі зробити Кременчуг лучшим містом в Україні. Традиція створювати Великоднє дерево стала неабияк популярною серед кременчужан. Адже таке яскраве різнобарвне дерево приємно роздивлятись. Багато хто із задоволенням фотографується біля нього. Організатори заходу, активісти громадського руху «I love Кременчук» наголошують, крашенки можна приносити будь-які. Малюнок і техніку розпису кожен обирає сам. Головне, щоб мальованки були зроблені з любов'ю і радували око. В 10 утра ми чекаємо всіх кременчужан, без виключення. Делайте писанки вдома і приходите к нам сюди цілими сім'ями, тому що Кременчуг – це і є одна велика дружна сім'я. Кременчуцькі велосипедисти виступають з ініціативою створити велодоріжки у місті. Про це сьогодні велоактивісти заявили у міськвиконкомі на семінарі, присвяченому розбудові велоінфраструктури. Питання існування велодоріжок у Кременчуці велолюбителі обговорили з міським головою Віталієм Малецьким та керівниками комунальних підприємств. Зважаючи на кількість учасників, які беруть участь у велопробігах, можна сміливо сказати, що велоспорт в Кременчуці активно розвивається. З кожним роком кількість кременчуцьких велосипедистів збільшується, адже молодь прагне вести здоровий спосіб життя і надає перевагу екологічно чистому транспорту. На велосипеді я їжджу з самого дитинства, привлекаю свого дитину к велосипеду. Тому, скільки себе пам'ятаю, завжди з велосипедом. Однак, щоб безпечно та комфортно їздити містом, потрібні спеціальні велосипедні доріжки, відзначають активісти. Дуже складно їздити по дорогам, тому що, во-первых, водителі некоторые продовжують нас називати хрустиками. Во-вторых, дуже низька культура знання правил дорожнього движення у велосипедистів. И два этих фактора создают очень много аварийных ситуаций. За последние две недели, насколько мне известно, произошло 4 ДТП с участием велосипедистов, причем только одно по вине велосипедиста. Щоб вирішити це непросте питання, прихильники велотранспорту звернулися до міського голови Віталія Малецького. Мер Кременчука відзначив, повністю задовольнити потреби велоактивістів немає можливості. Втім, Кременчук вже робить перші кроки щодо розвитку велоінфраструктури. Найперше, що можна зробити, це велодоріжкою сполучити парк Придніпровський весь, починаючи від Богдана Хмельницького вулиці, в'їзду Посейдону і закінчуючи парком Комсомольський. Тобто вздовж Дніпра має бути така
доріжка здоров'я. От такі проекти локальні, почати їх робити і потім все це переносити далі на мапу міста. Таку подібну річ можна робити, починати на Молодіжному. Вздовж річки Сухий Кагамлик теж у нас така ідея є зробити пішохідно-велосипедну таку дорожку. Заради ефективної співпраці між владою та любителями велоруху Віталій Малецький призначив велоактивіста Олексія Корчака своїм радником на громадських засадах. Ну і я сподіваюся, що цей формальний крок дозволить ще більш на високий рівень підняти ту неформальну роботу, яку ви робите. Дякую щиро. Професійну консультацію по проєктуванню велоінфраструктури надала Олена Чернишова, експерт з Національного інформаційного центру велосипедного транспорту України. Первым этапом является анализ территории, анализ пунктов отправления прибытия людей, жителей города Кременчуга. Мы будем смотреть, где люди работают, где люди живут, и, соответственно, как им нужно перемещаться по городу. После этого мы будем переносить вот эти вот желаемые линии, желаемые пути пролегания, эти маршруты жителей на карту города и смотреть, как мы могли бы реализовать эту инфраструктуру. Гостя з Харкова вважає, що Кременчук – сучасне місто, а його мешканці відкриті і готові докладати усіх зусиль, щоб робити своє місто кращим. Я искренне верю, что у нас все получится, тем более с такой инициативой, с такой поддержкой. В Украине сейчас, насколько мне известно, только 4 города выбрали себе советника. Вы теперь стоите в одном ряду вместе с Львовом, Винницей и Киевом, что как бы, я считаю, что вы очень-очень правильной дорогой идете. Вчора на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся фінальний матч футбольного кубка пам'яті мера Кременчука Олега Бабаєва. У цьогорічних змаганнях взяли участь 16 команд. Із них дві «Динамо» та «Армопром» зійшлися у вирішальному двобої. Подробиці матчу у нашому сюжеті. Із перших хвилин матчу дебютанти армопромівці настирливо атакували динамівців, створивши біля їх воріт кілька досить небезпечних ситуацій. Щоправда, голкіпер «Динамо» не дав їм можливості реалізувати ці моменти у першому таймі. А от вже у другій частині матчу гольова передача футболіста армопрому таки розбавила рахунок. «Динамо» ж не забарилися відповісти і зрівняли його 1-1. А вже на останніх секундах додаткового часу «Армопром» таки вирвав перемогу. Блискавична контратака і м'яч вдруге побував у воротах «Динамо». 2-1. «Армопром» – цьогорічний чемпіон. Ми пам'ятаємо нашого мера Олега Бабаєва. Ми пам'ятаємо його діла, його поступки, його бажання жити і творити. Він завжди залишається в наших серцях, він залишається тих ділах, які зробив він і які ми з вами повинні продовжувати робити. Він в цьому стадіоні, він в цих футбольних командах, в футбольній школі Кремня, він, мабуть, в кожному кременчужані. Поздравити победителей, призерів, учасників соревновань, болельщиків всіх кременчужан, виразити огромну благодарність від футбольного клубу «Ворскла», від себе лично, клубу «Кремень», руководству города за то, что вы помните дела Олега Бабаєва и этот турнир, организован в честь его. Армопром! Поздравляю! Всего самого хорошего, ну и не последний кубок, не последняя победа. Так, держи. Турнір пам'яті Олега Бабаєва вже став традиційною для міста спортивною подією. Перехідний кубок до наступного року зберігатиметься у переможців. А от у глядачів збережуться спогади про змістовний і яскравий футбол, який демонстрували учасники змагань. Також маємо усі передумови для подальшого розвитку аматорського футболу у Кременчуці. Як цього і хотів Олег Бабаєв. В этом году состоялся очередной турнир в памяти Олега Мейдановича Бабаева, но это самый престижный турнир в нашем городе, в котором в этом году, так же как и остальные года, участвовало 16 команд. Конечно, была очень интригующая игра. Получилось так, что на последних секундах команда «Армопро» вырвала победу и, как говорится, завоевала этот переходящий кубок. Я очень всем благодарен, всем, кто помогает спонсорам, нашим городським властям, які допомагають розвитку в нашому місті футболу.
Погоду завтра впродовж дня синоптики обіцяють сонячну, без опадів. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 12, вдень плюс 16, плюс 19. Веселих, щедрих та позитивних вам великодніх свят. Зустрінемось в ефірі вже 4 травня. На все добре!